Привіт усім! З вами сьогодні я, Мар'ям, або Мар'яна Янкевич. Сьогодні поговоримо про лису сексі Чіку, манго-апокаліпсис і чого я боюся насправді. Полякова співає про комікс і ще багато новинок від наших видавців. Погнали! Не пройшло і місяця після спілкування з головною редакторкою UA Comics. Танкістка. Вона буде? Та ні, її не буде, ми передумали. І от видавництво потішило новиною, що танкістку можна уже передзамовити. Коротко про Мілітарі Кралю найкраще розкаже кавалок прологу. Хто у нас голомоза, смердюча, лижиться з кенгуру, носить незручні бутси і дуже тісне бра, а ще трусики, які пасували би попрати. Палить, бухає, забагато б'ється, а просто зараз у неї страшне похмілля. Ви вже здогадались? Також видавництво несподівано випустило дитячу книжечку «Колискова для Вів'ян». Вона вийшла у співпраці та за фінансової підтримки видавництва «Байюкс». Чи «Байюкс»? «Бея». Написана іноземцями про українських дітей та війну, як вона впливає на свідомість та реальність дітей. Прибуток від продажу книжечки піде на підтримку дітей українських військових. Вийшов новий випуск «Інкера». Це вже 7-й випуск, і він присвячений темі евакуації. І попри те, що номер дався команді із великими зусиллями, проте вийшов одним з найкращих. До того ж, маємо чудову новину – журнал можна буде потримати в руках. Видавництво закинуло передзамовлення на паперовий випуск журналу, який міститиме 5 історій українців, які поділилися своїм досвідом після 24 лютого. Скажу так, за кілька місяців журнал викристалізувався і став більш якісним та довершенішим. Наскільки мені відомо, у проєкта має вийти ще кілька номерів, проте його доля далі поки що невідома. Однак уже за ці півроку, поки він виходить, це історія, яка пишеться на наших очах. Це розвиток мальописного мистецтва в Україні та його еволюція, яка варта вашої уваги. Журнал є у відкритому доступі онлайн безкоштовно, а також його можна передзамовити у фізичному вигляді, де будуть надруковані обрані історії з останніх номерів. А ще, друзі, хочу нагадати, що UA Comics не просто видавництво, а ще й хаб волонтерської допомоги нашим воякам на фронті. Я їм довіряю, мої друзі їм довіряють, і ви можете довірити їм свою грошову підтримку, аби вони могли конвертувати ці гроші не в слово, а в діло. Залишаю карту підтримки в описі під відео. В лютому Мольфар Комікс анонсувало аж 4 передзамовлення. 3 книги, а саме World of Warcraft, Колодязь Вічності, Warhammer Упироборець, Warhammer 40 тисяч та одну мангу Академія Віймичок. А ще мольфари модернізували свій сайт, з чим їх і вітаємо. Видавництво «Воля» малює новий комікс «Темрява», яку можуть уже бачити патрони видавництва. Сам комікс оповідає про хлопчика, який вештається зруйнованим війною містом. Жанр – драма. Чи вийде комікс у паперовому варіанті – невідомо. Також видавництво анонсувало «Волю» третій том. А от, що цікаво, розпочалася масштабна кампанія «Шлях до перемоги» від видавництва «Воля». Збирають вони на армію дронів. Щоб долучитися до акції, достатньо придбати мальопис, який, до речі, коштує не так уже й багато, всього 77 гривень. Уже вийшло 2 томи збірки. Як я вже раніше згадувала, збірка «Перемога» з'явилася спершу в американському інформпросторі. Поступово збірка з'являлася фізично і в європейських містах, і от нарешті «Перемога» дійшла до українців, та ще й у дуже привабливому ціновому діапазоні з можливістю ще й спонсорнути на армію дронів. Щоб ви зрозуміли масштаби всієї цієї події, ще варто підкріпити її унікальним музичним колабом Полякової, Трінчер та Позитіва під назвою «Шлях до перемоги». І попри те, що у мене ця колаба викликає тільки рвотні рефлекси, та для загальної аудиторії, яка в носі мала комікси, але патріотично налаштована на перемогу, ця рекламна кампанія саме те, що треба. А може і не треба, я не знаю. І з таким масштабом приходить і маленька драма. Видавництво «Воля» в пошуках художника, який може працювати у максимально схожому стилі «Волі 2» та «Кіберкрай». Це свідчить про дві речі. Або про втому оригінального художника, або про те, що об'єм роботи видавництва збільшився в рази.
І, відповідно, художник не справляється з цим об'ємом. Зичу видавництву пошвидше віднайти свою людину і рухатися далі. Ланцута Паблішер випустили продовження манги «Понад хмарами», том 4. Також уже можна тримати в руках «Фортунців» випуск 3, новий командир, а також уже відомо приблизну дату виходу 3 книги по «Аватару. Останній мах повітря». А саме травень 2023 року, з остаточною вже назвою «Розколена», і, звісно, це буде історія, присвячена силі землі. Але найвражаючою новиною від Ланцута є вихід графічних романів по «Аватару» Джеймса Кемерона. Реліз першого тому уже запланований на червень 2023 року. Історія оповідатиме вже про події другої частини фільму, коли Джейк Саліван став тато Сем, а люди через 10 років вернулись на Пандору розпочати нову війну за ресурси. Судячи із сторінок, нас чекають, по суті, розкадровки до фільму, але спішити з висновками не буду. Вовколаки тішать новим перевиданням «Відьмака. Дім зі скла» та «Відьмак. Лисячі діти», що вийдуть у березні. А «Відьмак. Прокляття воронів» та «Відьмак. Плоть і пломінь» очікувати нам у квітні-травні 2023 року. Мангівський аналог «Відьмака», а саме «Відьмак Ронін», зараз на стадії редагування. Коли вийде, невідомо. До новин про Прутномена. Комікс відправили в друкарню, його нам чекати в березні, а це не так уже й довго. Також на честь цього видавець передемонстрував частину сторінок з мальопису. Нуарно, похмуро, атмосферно. Також і енциклопедія по світу Відьмака вийшла з друку, а на мерву український мальопис від Ігоря Давиденка, в якому люди дають відсіч прадавньому злу, уже відкрито перед замовлення. Наша ідея вирішила одразу попередити читачів про релізи на березень. І на нас чекає Радіант том 6, Ганнібал том 5, Левіафан том 5, Перший сталевий алхімік, том 2, Оранж, том 2 та Гастроногік аніме. Також вийшов новий том Адель, де вона продає батьків у рабство. Що? Fire Club релізнали уже старого Логана том 4. Древні монстри, а це означає, що примірники вже можна купити в магазинах. Видавництво тут анонсувало вихід 3 березня Академії духів природи. Комікс оповідає про двох лісовиків – Леся та Віку, які складають іспит в Академії духів природи. Але цей іспит перетворюється у справжній детектив з пошуком шкідника у лісах Сумщини. Привид Києва продали за 10 тисяч євро. Точніше, за 10 200 євро. Ну, пам'ятаєте оцю міні-мангу на 16 сторіночок від видавництва «Ранок»? Покуцем став такий собі Сергій із Сталіна. А все завдяки цілющим автографам Залужного, який розписався на сторінках манги. 10% від виручених коштів підуть сім'ї пілота, що загинув і став преобразом головного героя в коміксі. А 90% підуть на забезпечення батальйону «Айдар». Видавництво «Видавництво» продовжує радувати унікальними соціальними коміксами інших країн. Зокрема, норвезький комікс «Берген Анні Далі Евербю» одразу попереджує, це доволі депресивна життєва історія про Марію, яка стикається з дорослим світом, де на неї звалюється багато відповідальності дорослого життя, а перспективи майбутнього все більше закриваються рутиною та невдачами. Вихід коміксу видавництво прогнозує на кінець березня. Чергова манга, але вже від видавництва «Видавництво. Мій лесбійський досвід самотності» вже вийшов з друку і його можна придбати в магазинах. А комікс «Коли завмирає серце» про гейську любов уже має релізнуто 2 томи і розпочати передзамовлення на 3 том. Також і про дітей видавництво не забуло і вже виклало на передзамовлення комікс «Маленький дерев'яний робот та принцеса Поліно». Це той самий автор, що і печемо із кавкою. Дуже приємний малюнок та мила казкова історія про брата та сестру. Також видавництво перевидало в однаковому форматі «Мауса та Персеполіс». Класику мальованих історій можна знову придбати у видавництва. Підсумовуючи сьогоднішню новину, мене відверто починає тривожити думка, що комікс-ринок дуже швидко та впевнено витісняє манга, і все менше я бачу тайтлів американської супергероїки. Не скажу, що все американське надзвичайно якісне і цікаве, проте визнаю, цікавість до супергероїки значно впала з кінцем третьої фази Марвел. І теперішні тайтли, які виходять в кінотеатрах, навпаки деморалізують у адаптації супергероїки.
Також варто зазначити, що манґа виграє в кількох категоріях. Це і швидкість виходу, і чималий об'єм, і неординарні сюжетні повороти. Це серіали довгобуди в книжковому еквіваленті. Проте мені сумно, що така популярність манги перекриває можливість побачити сучасні зразки американського коміксу. А ви що думаєте про це? І взагалі, що би почитали зараз? Пишіть в коментарях. А на цьому все! З вами була Маріам та підсумки за місяць. Хочете підтримати канал? Залишаю в описі під відео всі реквізити. Цьому поширюйте, ставте вподобайку і зустрінемось в наступному відео.